Ні проїхати, ні пройти на Тернопільщині. Ціле село перетворилося мало не на українську Венецію. Дивіться, в нас же в саді вода. Відверто вражаючі кадри вируючої стихії зафільмували місцеві жителі на свої телефони. І то не італійська Венеція, і навіть не українське Вилкове, а тернопільське село Красіїв. Хоча там теж майже усі вулиці перетворилися на справжні річки. Сталося це після добрячої зливи, яка переповнила дощем річку Золота Липа та своєю чергою не втримала рівень і вийшла з берегів. Як наслідок, за два десятки будинків підтопило, майже 7 гектарів засаджених приватних городів фактично знищені. Постраждалі жителі ризикують лишитися без врожаю. Місцеві рятувальники нині кинули усі сили на відкачування води з вулиць. Наразі рівень води у річці Золота Липа потроху спадає, але чимало дворів і досі там лишаються підтопленими, тож відкачувати воду з підвалів продовжують несамовито надзвичайники. Водночас грозові дощі і зливи, а ще поривчастий вітер у найближчі 3 доби синоптики прогнозують по всій території України. Утім, кажуть, опади будуть локальними і нетривалими.